Луганські кікбоксери привезли 48 нагород нещодавно з Києва. Вітайте! У нас у студії Андрій Сербін, наставник школи гунг-фу «Дракон і тигр», а також заслужений тренер України з кікбоксингу, а також його вихованці. Друзі, давайте так, я називаю ваше ім'я, а ви отак от машіть руці, ось он ту камеру. Тож, у нас у студії Святослав Буцик, володар 4 золотих медалей Кубку Київської області з кікбоксингу, Ілля Косаренко, володар 3 золотих медалей, Руслан Севастьянов, володар теж 3 золотих медалей, Ростислав Середа, теж володар 3 золотих медалей. Ну ти ж володар золотих медалей, гордіше було у наших у всіх. Данило Солей, теж володар 3 золотих медалей, так само Софія Цилік, володарка 3 золотих медалей, Ярослав Березовський, володар 1 золотої медалі, Тимофій Галюта, теж володар 1 золотої медалі, далі володар 1 золотої медалі, Владислав Кондратюк, Максим Крохмаль, Артем Почтарьов, а так само Артур Покровський, володар 3 срібних медалей і всі наші чемпіони. Вітаємо вас! Чому ми так зробили? Бо, на мою таку скромну думку, чемпіонів треба знати в обличчя. Тож, шановні, запам'ятайте, ці хлопці та дівчата колись будуть і на ще більш крутих чемпіонатах, хоча ви всі знаєте, що вони там вже були. І всеукраїнські змагання – це такий найвищий пілотаж. Я правильно розумію, Андрію? Ну, так. Я хочу сказать, что мы не думали, что так скоро вернемся в эту студию. Мы совсем недавно рассказывали о своих успехах в Ирландии. Вот. Ну, тогда у нас была возможность поехать только 5 спортсменами. Вот. А сейчас начался новый соревновательный период, и мы двигаемся от соревнований к соревнованию. Там, Киев, Харьков, Обухов. Ну, в общем-то, вот такое, как бы, от ступеньки к следующему чемпионату, который, к слову, будет в Орландо в июне месяце, вот в США. Да. Вот. Но дело в том, что вот эти соревнования, это всего-навсего Киевская область, кикбоксинг ИСКА, они оказались для нас действительно, ну, удивительными и знаменательным этапом в развитии клуба. Потому что мы часто привозим много медалей, но вот забрать первый кубок Киевской области, у нас такого не было никогда. Ну, так, чтобы более... забрать его и реально привезти сюда, до нас, да. На Донбасс. Кубок перехідний. Да, нам рассказали историю, сказали, что этот кубок обязательно должен на следующих соревнованиях вернуться к ним. Вот, и за него будут бороться. Вы уже гарантованно едете на наступные змагання. Да. Вот. И вот если мы во второй раз его заберем, тогда сказали, что он будет наш. Тоді ви вже в себе його залишите. Да, так, ну, пока только на тут год. Вони ж зробили його таким величним, таким великим, красивим, ну, як щоб не віддавати. Себе, так, для себе робити, щоб завжди він повертався. То ви його як зіницю ока маєте рік берегти. Ну, виходить так. Ну і тепер саме головне не тільки готуватися, саме головне, щоб побідити. Потому что кубок красивый и необычный. Хотелось бы залишить. Це дуже крута мотивація, шановні. Реально, на наступний рік, аби кубок залишити в себе. До того, хтось робив щось подібне? Ну, у нас, наш клуб, ну, ми забирали... А що ви тільки не забирали? Ви на студії були багато разів, я знаю, що ви забирали. Командних у нас от таких побід не було. У нас бывает много хороших учеников, но когда вот очень много, чтобы забрать кубок, такое редкость. Тут это вперше. Да. Зібралися самі таланти. Это новое поколение растет. А ви їм часто кажете про те, що вони гарні спортсмени, чемпіони, ви їх хвалите? Ну а как же, дело в том, что без этого трудно поверить в себя. Поэтому, конечно, они знают, что они лучшие. А окрім пряника, інша мотивація, наприклад, кнут? Ну, я думаю, що кнутом є проігриш у соревновань. Там вони вже самі себе карають, картають потім постійно. Уяви собі. 48 нагород. Щось залишилося місцевим? Звісно. Ребята були достатньо сильні. І треба сказати, що ті 158 чоловік, які зібралися в місті Обухові, вони представляли 17 клубів. Тобто, крім нас, було ще 16 клубів місцевих. Вот. Мы ехали специально в Киевскую область, потому что знали, что в основном на всеукраинских соревнованиях у нас соперники именно там и в Харьковской области. То есть вот как-то так у них. Больше всего у нас... А, то вы решили так же дивитися в обличчя прямо на суперника. Да, супротивника, да, прямо в него, да, в дом. Да, да. Вот. Ну и у нас получилось.
Вони дуже засмутилися. Було таке, як кияни відреагували на те, що ви реально приїхали, забрали кубок, забрали купу медалей. Вони очікували, в принципі, на те, що на Донбасі може бути такий рівень кікбоксингу. Мені кажется, що ні. Дело в тому, що коли ми приїхали і нас представляли як луганську команду, то люди смотрели на нас, ну, знаете, как вот с жалостью, снисходительно, как бы. Вот. А когда мы начали выступать, то мы видели уже достаточно жесткую такую позицию соперников. А когда уже в последних боях у нас выступали ребята, вот старшие ребята наши выступали, очень замечательные бои были у Ильи Косаренко, у Тимофея Галюты, Святослав Буцик, Соня, то есть, ну, многие, ну, в принципе, все очень хорошо выступали. Даже те, у кого нет золота, все равно это были очень серьезные бои, такие с демонстрацией хорошей подготовки. Вот, но в конце соревнований уже соперничество стало отчаянным. Вот, а вот то, что кубок будет, у нас можно будет посмотреть на сайте нашу фотографию, на фотке нет кубка еще. Вот, потому что даже когда уже все разошлись, там организаторы еще сидели и думали, что делать. Они еще думают, как вернуть назад, да? Мы уже все сфотографировали, уже переоделись, уже все. И тут нам выходят и говорят, ну вот вам еще и кубок. Не про всех дали. Ну уже все разошлись, да. Кияни, що таке? Я трошки в шоці. Ну, може, соромно було, знаєш, як трохи так буває обличчя. Ні, я все ж таки, я хотіла, думаю, казати, не казати, але, напевно, я скажу це по телевізору, нехай всі почують. Трошки дістав вже цей стереотип про те, що куди б луганчани, донеччани не приїжджали, всі на нас дивляться так, не мов би ми зупинилися в розвитку. Не мов би війна просто знищила тут наш талант. Але такого, мені здається, нема, та кількість шановні чемпіонів та переможців, які останнім часом з'являються в нашій студії, каже про зворотні. Ми доводимо це не словом, ділом. І от, бринчать. Да. Я ще хочу сказати, що, крім всього прочого, в стереотипах Луганської області, ну і Донецької області, це те, що раніше вот, на наші соревнования чемпіонатів області собиралось до 400 чоловік учасників. Причем это были не только те, кто живет в Луганской области. Нам приезжали, ну, наверное, с половины Украины приезжали. А сегодня уже вот мы готовимся, у нас в феврале месяце будет уже как бы шестой такой соревновательный период. Вот. Уже скільки змагань, я ніколи не думала, що в вашому виді спорту стільки змагань. І от у нас только в прошлом году, ну, собственно, в 19-м году, вот, который заканчивается, нам удалось провести чемпионат области, потому что нас начали поддерживать и начали приезжать. Люди боятся сюда ехать. К сожалению, этот стереотип достаточно силен, и, наверное, может быть, и с вашей помощью нам удастся его сломать, ну и с помощью того, что вот такие ребята приезжают и говорят о Луганской области. А, собственно говоря, давайте задумаемся, а что нам может Луганская область еще вот выставить как на показ и чем может похвалиться вот на сегодняшний день. Ні, отак от, якщо реально зараз поставити це питання на вулицю, та вийти просто отак от до людей сказати, ну, чим ми можемо похизуватися? Мені кажется, що тільки спортсменами і культурою, творчеством. А що це головне? Да, ви ж пам'ятаєте, що казав Черчилль, за що треба боротися? Навіщо ми воюємо? Все зрозуміло, в принципі. Культура, спорт, молодь – це наше майбутнє, це наше все. Шкода просто, що ми маємо щось комусь доводити. Оце трішечки стає незрозумілим. Давайте, шановні, з вами побалакаємо. Вас так багато, я завжди радію, коли ви приходите. Вас я відчуваю ще на першому поверсі. Чую. Ви так бринчите, що я знаю, хто до нас прийшов. Все те, я так розумію, важко тримати на шиї, та? Чи ні? Чи перемоги не тиснуть? Ні, перемоги не тиснуть. Давайте поспілкуємося із панянкою. Вона єдина. Гендерного балансу, на жаль, у вас немає в драконі та тигрі. Розкажи нам трошки твоє бачення цих змагань, на яких ви були. Це було так, як і завжди? Для тебе? Чи все ж таки якось по-інакшому? Ну, соревнования в Киеве, в Киевской области мне очень понравились тем, что, несмотря на то, что там было маленькое количество участников по сравнению с Украиной, с украинскими соревнованиями, там были
хорошие спортсмены, которые принимали участие на чемпионате мира, и была хорошая возможность поработать тоже с ними. Это, наверное, самое главное, что есть хорошее. Коли ви встигаєте відпочивати? Я вже сказала про те, що ну змагань у вас реально велика купа. Я так розумію, що ну на новий рік ну олів'є їсти мало, та хто буде? Ну бо потім треба ж відпрацьовувати, та бо я, вже у лютому нові змагання. Більше питання я б хотів би поставити, не як ви встигаєте відпочивати, а чи встигаєте відновлюватися? Це вполне, да. Саме головне поспати і все. А як ви це, Андрію, пояснюєте? Молодий організм. На самом деле, ми очень много уделяем внимания именно таким вот развитию адаптационных способностей, возможностей организма и раскрытию его резерва. Вот, ну, таким, наверное, одним из самых важных моментов в учебном году является этап лета. В лагере мы тренируемся, мы готовим ребят, занимаясь с ними и утром, и вечером, и днем. И вот эти отрезки по 2 недели сборов для вот этих ребят летом дважды. Они... То вы, как каже моя сусідка, все витамины треба влітку зберігати, щоб взимку не хворіти. Правильно? Ви влітку, це такий баланс енергії намагаєтесь накопичувати, щоб потім взимку вистачило. Ну, я би сказав, що здесь, наверное, даже больше не баланс, а просто вот та привычка, которая формирует культуру здоровья. Потому что здоровье есть основа всего. И на сегодняшний день я могу сказать, что вот эти ребята, они успевают восстанавливаться. Ну а с другой стороны, я очень доволен, что у нас, пройдя такие жесткие соревнования и по много боев, вот, вы видите, что у нас сегодня синяков не так уж много. Але є. Але є. Буває, я буває. Так всіх, ні, а так, нагорі нема, вниз-вниз. А то щось не так сталося випадково, правильно, я думаю? То щось таке, якщо одразу заховав. А хто робить зранку руханку, зарядку? Та всі, тому що у нас... Що, реально робите? У нас тренування в 6:30 утра починається. От, ми сьогодні зі Світланкою Шуйта розмовляли про те, хто може прокидатися раніше за нас. У людей починається тренування так о 6:30. Да. 10 тренувань в неділю, так, да, ребят. 10 тренувань. Да. Ви його любите ще досі? Все зрозуміло, шановні. Ми вже хочемо побажати вам здійснення мрій у новому році, який вже дуже скоро. А у вас вже є своя новорічна ялинка у вигляді цього кубку. Давайте її залишимо і на наступний. Бажаю 2021-му, щоб навколо цієї ялинки був знов хоровод. Добре? Красно, дякую, що завітали до нас. Дивіться, нагадую, з нами в студії були юні чемпіони та їх наставник Андрій Сербін.